варіанти – Паньків Мар'ян, Головчак Микола, Чигис Петро, Йоганн Себастьян Бах, Токада та фуга ре мінор, Антоніо Вівальді, концерт фа мінор, Літо, друга, третя частина з циклу «Пори року», Росіні, речитатив Фігарос з опери «Севільський цирульник», Хачатурян, танець з шаблями з балету «Гаянець», Новіков, парафраз на тему української народної пісні «Розтягайте, хлопці, коні».